Касників Логінов, Лапеньок грають якраз саме в центрі. Польовий зліва, Кравченко опорний, Сніжко Когут перед ним у центрі. Поплавка Хучбаров на флангах, Супрега на вістрі. Ну, в принципі, тут за схемою тактичною побудовою грає у сьогоднішньому матчі СК Дніпро-1. Кравченко. Хороший пас Кравченко на Супрягу. Може відірватися Владислав. Відривається він. Проходить у штрафний майданчик і може бити. І пробиває, і забиває Владислав Супряга. Рахунок у матчі відкрито. На 8-й хвилині Владислав Супряга відкриває рахунок у зустрічі. Щоб віддати, а там уже Камір Хучбаров. Подивіться, як відпрацював, повернувшись у свій штрафний майданчик. І вдалий навіть пас зумів віддати на Супрягу. Супряга шукає простір. Проходить Супряга. Подивіться, залишається з м'ячем. Можна забивати зараз. Ну, Владислав Супряга обіграє голкіпера. І Супряга забиває в дев'ятку прямо. Рахунок у матчі стає 0-2. На початку 17-ї хвилини Супряга робить дубль. 8-ма і 17-та.